Шановні харків'яни, мешканці області, 27 червня 2022 року, війна триває. На жаль, за останні кілька тижнів у нас не було спокійних днів. Ми щодня фіксуємо обстріли, зокрема сьогодні були обстріляні Салтівський, Немишлянський, Основ'янський та Київський райони міста Харкова. Зокрема, внаслідок ударів з реактивних систем залпового вогню «Смерч» по Немишлянському району було вбито 4 людини, 21 людина отримала поранення, серед них 4 дитини, один хлопчик 10 років знаходиться у вкрай важкому стані в лікарні, і медичні працівники, лікарі фактично борються за його життя. Щодня по місту Харкову та області ми фіксуємо ракетні удари, тому ми просимо вчергове мешканців міста Харкова та області дослухатися до сигналів протиповітряної тривоги та ракетної небезпеки, знаходитися за можливості в укриттях та бомбосховищах. Крім того, не знаходитися без нагальної потреби на вулицях своїх населених пунктів, оскільки ворог підступно б'є саме по цивільній інфраструктурі, саме по житловим будинкам, по житловим районам, по дитячим майданчикам тощо. Ми сьогодні також займалися і проводили евакуацію з тимчасово окупованих територій нашої області. Я хочу окремо подякувати всім волонтерським організаціям, які були долучені до цього процесу, органам місцевого самоврядування, районним військовим адміністраціям, працівникам обласної військової адміністрації Харківської області за те, що нам сьогодні вдалося евакуювати 860 людей, серед них майже 200 – це діти. Також поряд із цим хочу зазначити, що наші Збройні Сили свої позиції тримають, знаходяться під постійним тиском ворога. Ворог намагається прорвати наші оборонні позиції на півночі, на північно-східному напрямку, на Ізюмському напрямку, однак успіхів немає. Відходить на раніше зайняті свої позиції, при цьому несе значних втрат серед своєї живої сили та броньованої техніки. Кожен військовий злочин ми не забудемо, наші правоохоронні органи чітко їх фіксують. Ворог за все відповість, віримо в наші Збройні Сили, віримо в кожного себе. Перемога буде за нами. Слава Україні! Тримаємося!